не имеем права скасовать наше прежнее решение. Это давайте спросим у юриста. По поводу карьеры. По поводу, да. Вот, на мой взгляд, юридически, чтобы не было потом обжалования. Да, только в суд. Ну, по-перше, там буде не так. А по-друге, є питання про те, що сьогодні існувала якась там скандал, там щось при голосуванні. Я хочу, щоб ці питання були відкинуті. Воно знаходиться в площині, в якої воно не вирішиться ніколи. Але якщо сьогодні ми ставимо за мету, ми ставимо, давайте відкидаємо будь-яку політичну там силу або якийсь там скандал або решту. Давайте зробимо такі, звертається підприємство, почали голосувати, почались якісь перепони, щось відбувається, преса написала, скандал відбувся, все відбулося, набуло суспільного резонансу, хтось там зробив якісь висновки, хтось не зробив. Я вважаю повернути питання назад і знову таки винести на сесію. Зробіть це за один день. За одну сесію зробіть. Зразу поставте питання що, про те, що викликаєте своє рішення, а по-друге питання ще раз заново проголосуємо.